Мама співачки зізнається, що дізналася про фестиваль від бабусі, яка вже багато років мешкає в Італії. Тоді з допомогою інтернету надіслали заявку та чекали виклику. Потім була поїздка і участь у дійстві. І, звичайно ж, перемога, каже Вікторія Ткачук, мама Христини. Ініціатором була моя мама, вона чула про нього багато, але нам ще його пропонували ще в 2007 році, коли ми були знову ж таки на фестивалі в Італії. І вже оце звідти ми вже почали дізнаватися, тоді вже нам прийшло офіційне запрошення, дали нам фонограму, під яку нам спеціально підібрали. А взагалом фестиваль дуже гарний, дуже цікавий, багато дітей, 14 країн світу було. Сама ж Христя задоволена своїм виступом. Каже, що спочатку і не повірила в перемогу, адже серед її конкурентів були діти, які співали зі світовими знаменитостями. Тому, коли оголосили ім'я володаря гран-прі, дівчина розгубилася. Мені здавалося, що там були деякі сильніші діти за мене, деякі слабкіші. Ну, там з Німеччини там був дуже хлопчик такий більш сильніший. І з Англії там теж була дівчинка. Мені сподобався фестиваль цей, тому що там дуже багато друзів, там наскільки багато країн діти приїхали. Мені дуже сподобалось, як співати, там дуже величезна сцена. Я відчула перемогу, наскільки це в мене йде перший раз, наскільки я в Італії була. І в мене несподіванка така дуже вийшла. Наскільки рада була. Зараз Христина посилено займається з вчителями. Вони готують дівчинку до фінального відбору на дитяче Євробачення. А мама просить всіх голосувати за коломиянку, бо саме від наших голосів залежить участь Христі у Євробаченні. Я би дуже просила наших коломиян взагалі цілу нашу область голосувати за мою дитину, звичайно, бо так як мама, я їй імпоную. І це десь на початку червня мала би бути пряма трансляція на Першому національному, де 14 дітей, які кращих, значить, 14 дітей вони ввійшли. І буде пряма трансляція, буде гала-концерт, після якого треба голосувати, віддавати свій голос за якусь певну дитину. Ну, я би хотіла, звичайно, щоб Христина попала від України, бо цього року буде в Білорусі проводитися Євробачення. Отак. Нагадаємо, що фінальний відбір відбудеться на початку травня. Місце проведення заходу – Артек. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Подієнтика».